Брати і сестри, в нас сьогодні такий день, де ми всі згадуємо народження нашого Господа Ісуса Христа. І в цей такий великий, славний день нас посітив голова облдержадміністрації Микола Ярославович Романюк. Він бажає вас всіх привітати з цим святом. Ми йому надамо слово. Прошу. Христос народився. Слава Богу! Дорогі волиняни, я щиро від душі хочу в цей день привітати вас з цим святом. Побажати всім вам, вашим сім'ям, вашим близьким, вашим рідним здоров'я. Побажати достатку у ваших домівках. Побажати душевного спокою, адже це дуже важливо. І коли сьогодні говорять про кризу, напевно, саме страшна криза – це криза душі. Тому давайте будемо спільно молитися Богу, щоб у нас, на нашій Волині, в нашій Україні був спокій, був мир, була злагода. Ще раз щиро від душі вас святом, хай вас всіх буде все добре, хай збуваються всі ваші мрії, нехай Господь Бог оберігає вас від усього, що буває, на жаль, в нашому житті. Христос народився. Слава Богу! Брати і сестри, я з своєї сторони теж хочу приєднатися до цих вітань, які сьогодні ще будуть. Самого більшого, що ми один одному бажаємо, це особисто познайомитися із тим, який народився, був дитинкою, був немовлятком, але тепер є нашим особистим спасителем. Слава йому! Ну, хочеться від нас всіх, від наших церков, подякувати Миколі Ярославовичу за те, що він знайшов час. Це перше, напевно, за історію, що голова такого великого органу, як обласна адміністрація, завітав, щоб привітати наші церкви. Ми йому подякуємо, і разом з тим, Микола Ярославович, ми молимося про владу. Так що, може, ви ніколи і не заходили в цей будинок, але тут згадують і президента, і всіх, хто при владі, тому що так учить нас Слово Боже. Ми хочемо проводити тихе і мирне життя. І, брати і сестри, що ми можемо саме більше? Це щиро помолитися, щоб Бог дав мудрості і Миколі Ярославовичу, і тим, ким він керує, і нашим вище стоящим керівникам, президентові. Тому що, якщо Господь дасть мудрості, то і вони знатимуть, як правильно із тих криз, із тих ситуацій виводити народ. І ми будемо разом з тим і розпочинати це святкове зібрання, будемо просити Божого благословення. Давайте встанемо на ноги. Ми тобі сердечно дякуємо, наш Господь, за те, що ти до цього часу не оставляв нас. Ми тобі дякуємо, Боже, за твої милості, за твою любов, за твою доброту. Ми тобі дякуємо за те, що ти не оставляв твоєю любов'ю і ласкою, Господи. І тебе просимо, поблагослови твоїм благословінням церкву, поблагослови дітей твоїх, поблагослови кожного, зокрема, члена церкви. Хай рука твоя буде простягнута, хай милість твоя буде явлена, Боже. Цей день ми принесли до Тебе свої щирі подяки. Славимо Тебе, Господь, славимо ім'я Твоє. Хвалимо Тебе, Бога нашого, Раміре Клауден, Ірфере Бідештауден, Зімере Клайден, Ламіре Гіспараудештаузен. Боже, не остав Твоєю ласкою. Наближся до нас цей день, Господь, Твоєю присутністю, Твоїм миром божественним, Твоїм благословінням, Боже, Раміре Клауден, Ірфара Мідештаудес, Ламіре Гіспарауде Фрейчен, Зіберештаузен. Слава Тобі, Господь! Заговорив в цьому зібранні до нас, Дух Святий, не відвернися, Господи, ні від одного серця, ти бачиш, хто з чим прийшов, але ми прийшли, щоб дякувати Тебе, щоб величати ім'я Твоє, щоб прославляти Тебе, святий і праведний, ти достойний слави, прийми цю хвалу, прийми поклоніння, прийми честь наш Отець Небесний, слава Тобі, слава Тобі. Великий, святий і праведний Господь, ми схилили свої серця перед Тобою, розпочинаючи наше це зібрання,
щоб дякувати Тебе за те, що Ти ради нашого спасіння прийшов на цю землю. Ми Тобі дякуємо, Христос, що Ти нас народив до нового життя, до нових цілей, до нових во ім'я Твоїх діл на цій землі. Слава Тобі, Господь! Ми Тобі сердечно дякуємо за цей день, який Ти дозволив нам дожити, коли ми згадуємо Твоє народження, Христос. Коли Ти народився, прийняв образ людини, коли Ти був серед людей, щоб нас зараз міг розуміти, і Ти розумієш наші труднощі, наші переживання. Ми прийшли в цей день, щоб разом з тим славити ім'я Твоє, Спасителя нашого. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Ісус, що Ти знайшов і спас кожного із нас. Ми будемо розпочинати це зібрання, просимо, говори до нас. Ти не є вже дитинка чи немовля, Ти є той, який через Дух Святий звертається до церкви, до народу. І ми Тебе просимо, говори в цьому зібранні, через псалми, через проповіді, через відкриття Твої. Ми чекаємо Твоїх благословінь. Боже, ми Тобі дякуємо, що ми сьогодні маємо можливість помолитися іще раз і за нашу владу, і за Миколу Ярославовича. Господи, умудряй його, дай йому ще більше пізнання правди. Боже, щоб він був спасенний разом з всім народом, прославляв Твоє святе ім'я і тут на землі, і в вічності. Ми бажаємо йому цього, хай Твоя сила буде на ньому. Боже, благослови його здоров'ям, благослови його, Господи, хорошими і мудрими помічниками, людьми, які допомагають йому нести це служіння в державі, яке він несе. Благослови, Господь, всю нашу державу. Ти бачиш ці непрості часи, ситуації, але наші очі до Тебе підняті. Ми молимо Тебе, Господь, розположи серця тих, від кого залежить далі, щоб ми могли проводити тихе і мирне життя. Благослови, Господь, щоб в нашій державі був мир і спокій, щоб нас було що їсти і що одіватися, щоб в наших домівках було тепло. Ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Благослови це зібрання, Господь, співхору, проповіді. Ми чекаємо Твоїх благословень. Ми прийшли, щоб поклонитися Тобі, прославити Тебе, святого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Микола Ярославович. Звичайно, брати і сестри, ви всі знаєте, що робота, на якій працює Микола Ярославович, вона нелегка, і з людьми не так легко працювати. Тому ми від нашої громади бажаємо вам всього найкращого, дякуємо вам, що ви нас посітили, і хочемо вам подарувати книгу таку «Жизні», де на всі питання життєві є відповідь. І коли ви будете її читати, будете в неї поучатися, то Бог вам дасть мудрості, як правильно управляти тою чи іншою справою, і в тому числі людьми. Хай Бог вас благословить, читайте, і Бог вас умудрить. Коли буде вам можливість, ми вас запрошуємо посіщати наш дом молитви разом з нами тут, відпочивати душевно, тому що наша душа успокоїться тільки в Бозі. А тепер тривог дуже багато. Коли вам тяжко, приходьте сюди до нас, разом будемо молитися, і Бог нас буде благословляти. Бо дитя народилося нам, син даний нам, і влада на раменах його, і кликнуть йому ім'я чудний, порадник, князь миру, отець вічності.
браття, сестри, сідайте на ваші місця. Ми сьогодні вдячні нашому Богу, що Бог по своїй великій милості дав нам цей день. І ми знаходимося в місці, в домі молитви, де маємо слухати Господнє Слово. І велике Господнє Слово, Євангелія, яке говорить, що то є благовість або добра новина для нашої душі. Читаємо таке Боже Слово перед нашою молитвою. Це Євангелія від Луки, 2 розділ. І читаємо з 1-го вірша. «І трапилося тими днями, вийшов наказ цара Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сиренією мав Квіриній. І всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов також таж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлієм, бо походив із дому та роду Давидового, щоб йому записатися з Марією і з ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, й до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Ась ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місці народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля». Слава нашому Господу! Що одного разу в нашій, як кажуть, на земній планеті сталася величезна переміна, або що, як сьогодні називається, нова ера. І ми сьогодні рахуємо від того, коли, або світ рахує дні від того часу, коли прийшов Ісус Христос. Нова ера. Не просто, що життя помінялося, або що-то нове стало, або яка-то цивілізація прийшла, а нова ера в тому, що людина, проста людина, прості пастухи, які, можливо, мали невеликий статус в світі, в суспільстві, отримали надію мати вічне життя. Слава нашому Господу! І сказано, як все було. Сказано, що пішов Йосиф із дружиною своєю записатися, яка була вагітна, і це було від Святого Духа. І коли вони були там в Віфлеємі, і настав час її родити. І сказано, що не було місця. Це теж в плані Божому. Ну як то так сталося, що не було місця в заїздах, не було місця в місцях, де приймають, в готелях. Але вона родила свого первенця там десь в хліві, де стояли, можливо, тварини, є вівці, або була кошара для тих, що туди заганяли, з таким чином, або в такому плані, що туди має мати доступ кожна людина. Ми розуміємо, якби Ісус Христос родився де-то в палатах, можливо, Він був би для якоїсь такої категорії людей, або для якихось людей, які знали це. Можливо, це б не було б нікому не відкрито, простим людям. Але ангел Господній прорік з неба: «Я сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Нині в городі Давидовому родився Спаситель Ісус Христос Господь». Слава нашому Господу! Браття, сестри, ви знаєте, що це велика радість. Коли ми розуміємо життя, можливо, оком людини, яка живе в цьому світі, яка планує, яка приймає щось тільки матеріальне, вона скаже: ну, в чому тут велика радість? Якби цей ангел прийшов би
і сказав би, ну, наприклад, для Ірода, я сповіщаю тобі велику радість. Для царя Ірода цар сказав би, а що вона мені ця радість дає? Хто такий Спаситель? Я сам спасав, можливо, якісь народи, я маю багатство, я маю золото. Що мені дає оце? Можливо, прийшов би до вчителів закону, до фарисеїв, і сказав би, я звіщаю вам велику радість. В чому вона б виражалася, та радість? Вони сказали б, ми знаємо закон Моїсеїв, ми знаємо його заповіді, ми знаємо, що чисте, що нечисте. Ми це розуміємо, ми більше знаємо. Але це було відкрито ось цим простим людям, які мали переживання в своїй душі, які мали скорботи, які мали отой тягар гріхів, якого ніхто не міг зняти. Ви знаєте, якщо є все, но якщо всередині тягар гріха, то все, що ми маємо, воно не має ціни. Тому що цей тягар гріхів, він давить і давить на твою душу. Але прийшло щастя. Прийшов Ісус і зняв цей тягар там на Голгофі. Алілуя! Слава нашому Господу! І ми всі сьогодні можемо тому засвідчити і сказати «Да» і «Амінь». Так сталося в моєму житті, так сталося в моєї душі, так сталося в моєї сестри, мого брата. І Ісус Христос спас мене. І тому радіймо, браття, сестри, радіймо великою участю, яка дана для нас. Господь прийшов, і прийшов особисто, для нас прийшов, і торкнувся твоєї і моєї душі. І ти знаходишся в числі спасенного люду. Є чим радіти, є за що славити. Тому давайте ми схиляємо наші коліна і дякуємо Богу за цю велику радість. Алілуя тобі, Ісус Христос! Слава тобі, хвала тобі, Боже. Тому хай сьогодні слово твоє проповідується. Хай сьогодні псалми твої співаються для слави твого святого імені. Хай кожна душа, кожне серце, кожне творіння перед лицем твоїм славить ім'я Господнє. І каже, слава тобі, слава тобі, слава тобі. Благослови це зібрання. Ми просимо і молимо Бога Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ісус Христос, я!
Шановні брати і сестри, і всі, хто є сьогодні в домі молитви, я хочу ще раз вас привітати з тим радісним вітанням, що Христос народився. Я буду продовжувати читати місце Слова Божого, яке тільки що читав брат переді мною. І слова такі з 15-го віршу, і нижче написано так. І коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному, ходім у Вифлеєм і побачимо, що сталося там, про що звістив нам Господь. І вони пішли, поспішаючи, знайшли Марію Йосипа і немовля, що лежало в яслях. Побачивши його, вони розповіли про те, що було звіщено їм про те немовля. І всі, хто чув, дивувалися тому, що пастухи розповідали їм. А Марія зберігала всі ці слова, роздумуючи в серці своєму. І пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все те, що чули і бачили, як було їм сказано. Брати і сестри, я думаю, що ми маємо сьогодні прекрасний час бути в домі молитви і слухати Боже Слово. Я хочу сказати оцими словами, як тут написано в Слові Божому, що коли пастухи прийшли і побачили, про що сповіщено їм, і Марія, яка там була, вона роздумувала про це все в своєму серці. Браті і сестри, я думаю, що ми вдячні нашому Богові, нашому Ісусу Христу, який прийшов на цю землю, що Він не просто колись там, в давнину, народився на тих вифлеємських полях, а про те, що Він вірою народився в наших серцях, і ми пізнали Його як свого особистого Спасителя. Слава Йому, брати і сестри! І ми знаходимося в домі молитви, ми знаходимося перед лицем Божим, ми прославимо нашого Небесного Отця за те, що Він послав Ісуса Христа, свого Сина, щоб Він стався нашим спасінням. Бо так написано в Божому Слові, що так Бог полюбив цей світ, що віддав свого Сина. Віддав, брати, свого єдинородного Сина, щоб ви і я, ми були спасеними людьми і помилованими людьми. Тому, брати і сестри, ми будемо разом роздумувати про це, що тут буде сказано, що тут буде проспівано, про що сьогодні хоче сказати для вас і для мене Господь, щоб не просто ми були присутні тут тілом, щоб наші сердечні вуха, щоб наше серце було відкрите для слухання Божого Слова, брати і сестри, щоб ми могли глибоко це взяти в своє серце і, вийдучи за межі цього дому, ми могли розказати іншим людям про народжену Ісуса Христа, про те, що Він сильний і може спасати тих, хто приходить до Нього. І не просто, брати і сестри, щоб ми могли розказати, щоб ми могли жити так, як хоче Він, бо Він звільнив нас від всякого тягару гріха. А може в цьому служінні сьогодні є той, хто вперше прийшов? Може на вашій душі є переживання, смуток і печаль? Можливо, якийсь тягар тисне вашу душу? Ви можете сьогодні знайти спасіння для своєї душі. Нехай Боже благословення, нехай Боже помазання, нехай дія Божого Духа буде сьогодні в цьому служінні, брати і сестри. Нехай наші серця і наші уста будуть відкриті для молитви, щоб Бог благословив це служіння. Хор, який буде співати, кожного проповідника, щоб ми могли дійсно поклонитися отому неколи народженому там далеко в цю давнину на полях Вифлеєму, а сьогодні, який народився і живе в наших серцях, брати і сестри, і ми його діти, і ми знаємо його не просто через Біблію чи через Євангелію, ми його знаємо, тому що одного разу він прийшов в наше життя, нехай його ім'я буде прославлене, бо він достойний слави навіки. Амінь. Знову перед нами сива давнина, знову перед нами дивна новина, начебто сьогодні зірка знов зійшла, темряві холодні полум'ям тепла. Пам'яті зринають ангелів слова, і різдвяна пісня знову як нова.
відкриває двері нам у новий світ. Хай горить весело зірка різдвяна, хай на вічну радість буде всім вона. І у Божу славу приведе усіх, і у Божу славу приведе усіх. Разом з пастухами радісно піде і до ніг Ісуса. Ми принесем дари, поки милість Божа є до нас гори. Хай горить весело зірка різдвяна, хай на вічну радість буде всім вона. І у Божу славу приведе усіх, і у Божу славу приведе усіх. Щоб майбутнє наше у Христі було, наше сонце ясне щасливе, наше все життя, будемо сміливо славити Творця. Хай горить весело зірка різдвяна, хай на вічну радість буде всім вона. Наших ніг і у Божу славу приведе усіх. Хай горить весело зірка різдвяна, хай на вічну радість буде всім вона. Росіє темряву наших ніг і у Божу славу приведе усіх, і у Божу славу приведе ніч над містом розправила крила, мирним сном Вифлеєм спочиває, і могутня нічна її сила все володарка ніч покриває. Все поглинете тишею ночі, все навколо спокійне і байдуже. Всі заснули, хто хоче і не хоче, та не сплять в полі декілька мужів. Пастухи, які стадо пильнують, не заснули знаменної ночі, тож побачать вони та почують ті події великі й пророчі. Пастухи, не пани й не підпанки, раптом сяйво побачили в полі, серед ночі, далеко до ранку, бачать, ангел спускається долі. А з ним військо з небес незліченне, пастухи чують славу та співи, бачать ангелів кількість численну і злякалися страхом великим. «Не лякайтеся», – ангел промовив, «я вам радість велику звіщаю, бо Месія, Спаситель, сьогодні народився в Давидовім краю».
Не було йому місця в палатах, не знайшлось йому місця в гостині. Пастухи поспішили шукати і знайшли його в яслах, на сіні. З повиточку дитятко лежало, над ним мати та Йосип стояли. Пастухи їм усе розказали і всі разом отця прославляли. Обіцяв Бог Месію післати, обіцяв Бог спасіння дати людям, а коли, та ніхто не міг знати, тож чекали, коли він прибуде. Як прийшов, то свої не признали, його ждали із царського дому. З Назарету ж царя не приймали і так гірко програли на тому. Різдво відзначаємо сьогодні. 20 довгих століть проминуло, та не скінчилась милість Господня. Бог не хоче, щоб люди поснули. Бог спасіння в Христі посилає, Бог запрошує кожну людину. Хто Христа в своє серце приймає, той повік не помре, не загине. Знову прийде на землю Спаситель, хоч прийшло вже 2000 років. Ось на хмарах гряде Визволитель, ось вже чути легкі його кроки. Він на землю прийде не дитятком, народитися в яслах овечих. Він той самий, що був від початку, царський одяг у нього на плечах. Він тепер не слуга і не учитель, не страждалець в гріховному світі, цар царів і вселенний житель, він прийде, щоб судить, а не вчити. Над людьми ніч розправила крила. Не ховаймось під крилами ночі, хоч могутня земна її сила, та збувається слово пророче. Скиньмо пелени темні, мерзенні, вириваймось на світло, на волю, бо ж спасіння з'явилось на землю, поєднаємо з Христом свою долю. Перед Богом в гріхах наших каймось, на землі нам нема що втрачати, від духовного сну просинаймось і виходьмо царя зустрічати. О, малий город Вифлеем, ты спал спокойным сном, когда рождался новый день в безмолвии ночном. Внезапно тьму рассеял небесный дивный свет, родился тот, кого народ ждал много-много лет. Пришел Христос в долину слез, чтоб небо нас привез, и в царство зла с небес сошла евангельская весть. О, звезды, весть о чудном несите вдали вширь, и пойте песнь тому, кто есть, кто всем дарует мир. В тиши ночной дар неземной спустился к нам с высот. Людским сердцам Господь дает, всегда в тиши дает. Не слышно и незримо след шума бури гроз, готовым ждать его принять является Христос. О Боже, Сын нас не покинь, приди в любви своей, смерти скони в наши дни, родись в сердцах людей. Хор ангелов небесный поет о Боге сил. Приди сейчас, сели всех нас, Иисус Эммануил. Ангельские песни святи, ангельские.
Скажемо слава Богу. Читаю друге післання до Коринтян, 8 розділ, 9 стишок. «Ібо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, что Он, будучи богат, обнищал ради вас, дабы вы обогатились Его нищетою». Слава Богу! Зараз ми будемо приходити до молитви посередині нашого зібрання. Тому що нам є за що дякувати. Якби не було, то можна було б сказати, то про що молитися. Але ми знаємо, що те, що ми прожили навіть цей день, що сьогодні встали зранку, що прийшли в дім молитви, то вже є за що дякувати. Вже не кажучи про те, що рік пройшов, не кажучи про те, що Бог зробив для нас в нашому житті, то можна було б так сказати, треба стояти на колінах і не вставати з колін. Тому що Бог є милостивий до нас, слава Йому. Знаєте, ми, можливо, так розмишляємо, думаємо часто, ну що би так згадати, за що би дякувати? Але Слово Боже нам дуже багато відкриває, що зробив для нас Бог. Та навіть таке можна було б сказати просте з нашої сторони. Рік пройшов, глянути на своє життя, і я так дивлюся, що діти не були в лікарні. Хіба то не милість Божа? Ну хіба то скільки треба було б поїхати, платити там так і далі, тому що біда прийшла в дім, якась хвороба торкнулася б чи що. А так це пройшло, мій дім, слава Богу. Я думаю, немало людей бачить це і теж дякують Господу. Але сьогодні хотілося б трошки поговорити про цей особливий день. Каже Слово Боже, що обніщав раді нас. Знаєте, нищий, він не може обніщати того, що він був нищий, бідний. Він не може більше збідніти. Він є бідний, народився бідним, жив бідним і помер бідним. Але написано, що він обніщав, тобто він був багатий. Ми читаємо в Слові Божому, був момент, коли євреї жили мирно 40 років. Не було ніякої війни, не було біди, жили добре, устраювали свої дома, все. Але разом з тим почали грішити. Почали відходити від Бога, все далі і далі відходити. І Бог вирішив, бачачи те, що вони уклонилися від Нього, вирішив віддати їх на 7 років в руки мадіанітян. І написано, що мадіанітяни і амалікітяни, і жителі Востока – приходили кожного року до них, написано, як саранча, як піску на березі моря. Не можна їх посчитати. Толпи людей приходили, озброєні воїни, і виганяли Ізраїль, тобто розганяли їх по піщерах, по ущеллях, втікали, ховалися, а вони ходили і топкали їхні посіви. Все, що Ізраїль посіє, що виросте, вони приходили, забирали, з'їдали, топкали. І написано, і вісьма обніщав Ізраїль. Тож був багатий, все мав. Мав достаток великий, но став бідний, обніщав. І написано, і возопілі сини Ізраїлєві к Господу. І Бог, дивлячись на те, що Ізраїль став вопіять, став кликати до Бога, вороги превозносяться над ними. Можливо, й думали, от ми володіємо тепер тим народом, якого колись вів Бог. Сьогодні вони в нашій руці, їхній Бог нічого не може зробити, наші боги нас ведуть. Але настав момент, написано, знову прийшли маадінітяні, амалікітяні і жителі Востока, верблюдів їхнім не було числа. Величезна маса людей прийшла знову, щоб нищити Ізраїль. Але Бог своєї сторони вирішив уже збагатити Ізраїль. Вони йшли, конниця, я думаю, військо велике, одежу з собою несли, золото, срібло. Всі йшли, щоб там пожити трошки, щоб надокучити тому Ізраїлю. Але Бог своєму плані поклав уже збагатити Ізраїль. І ось вони приходять, розставляються там станом, але ми читаємо, я скорочую, там Гідіон, Бог побудив його, і 300 чоловік стало з Гідіоном, і вони, ну там звершилась велика перемога, вони стали один проти одного воювати, стали втікати, оставили те все, і в один момент Ізраїль став багатим.
В один момент забрали тих верблюдів, ту здобич, те золото, все, що було, забрали і стали жити знову добре, тому що Бог збагатив їх, допустив, щоб вони стали нищими, а потім їх збагатив, тому що не до кінця гнівається Бог. Слава йому! Ви знаєте, ми читаємо ще багато місць, коли навіть Самарія була окружена військами, голод великий. Кажеться, ну звідки взяти їм їжу? Ось тим, ну жителям тої Самарії, де взяти ту їжу? Голод великий. Написано, що осляча голова продавалася по 80 сіклей. Щоб за голову ослячу, ну що там їсти, там нема що їсти. Но вона була в великій ціні, такий великий голод був. І там ще багато чого продавалось. Але написано, Бог сказав через свого пророка, каже, завтра в это же время мера лучшей муки будет по сіклю, і дві вери ячменя будет по сіклю. Люди, які це чули, які почули ці слова, кажуть, навіть якщо би Бог відкрив вікна на небі і стало все падати на землю, то й то ми не повірили б, що це могло бути. Але Бог так поміняв, так зробив, що той стан, який окружав Самарію, почув, що там топот конських ног, якесь замішательство сталося, повтікали, все оставили. Євреї вийшли, розграбили той стан, забрали все собі, і продавалася та мука, і той ячмінь. Було Боже благословіння. Бог знає, як обагатити, слава йому. Бог знає, як вивести із тої топікової ситуації. Але написано слово Боже, яке я зачитав, то написано, ібо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Он, будучи богат, обніщав раді нас. А коли Він був багатий? Можливо, думають, був багатий, коли йому маленькому принесли золото, ладан, смирну. Можливо, він був багатий тоді, коли ходив по селі, чи по селах, по містах, люди йшли за ним, натовпи народа, і слухали його, тоді був багатий. Ні. Написано, що він оставив, чи Слово Боже нам говорить, що він зійшов на землю, будучи там в славі Отця, маючи велич, маючи владу, маючи славу, маючи вінець, маючи всю власть, створивши цю землю, всю вселенну, людину, створивши ось це все, що ми бачимо, видиме і невидиме, він створив. Маючи все, маючи над ним владу, він зійшов на цю землю і став нищий. Він зійшов на цю землю, і ми сьогодні вже чули, у бідній яслі. Він не прийшов як цар, як повелитель, великі громи йшли перед ним, ні. Він прийшов немовлятком у цей світ і обніщав раді того, щоб нам стати багатими, слава йому. Ви знаєте, коли він там в Гефсиманії молився, коли дивилися учні на нього, піт його був, падав як каплі крові. Коли його вели на страдання, коли його вивели із преторії і поставили перед Пілатом, Пілат дивився на нього, він був обізображений, написано, паче всякого чоловіка лік його, і від його паче синов чоловічеський. Люди дивилися, і написано, і ми отвращали от нього ліцо своє. Люди дивилися на Христа, і ніхто не міг подумати, навіть і мислі не прийшло, що то той Бог, який творив небо і землю, прийшов і обніщав, прийняв на себе наругу, стався людиною, обніщав раді того, щоб нам збагатитися його нищетою, слава йому. І сьогодні ми відзначаємо той день, коли прийшов Син Божий Ісус Христос, для того, щоб дати нам спасіння, слава йому. І дивлячись на Христа, коли він висів на Голгофі, дивлячись на обезображену його, коли він просив, щоб дали йому пити, йому підносили уксус, коли дивилися на нього і казали, якщо ти син Божий, то зійди з Христа.
а він молився за них і казав: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Його ніщіта зробила для нас, для мене і для тебе спасіння, слава йому. Через його ніщіту ми сьогодні стали багатими. Сьогодні радість має бути у нашому серці через Сина Божого, через те, що він оставив славу неба, а зійшов на цю землю. Ми маємо спасіння, слава йому. І тому нам є за що дякувати. І тому нам є за що славити Господа. Він збагатив людей, тих, які сиділи в темряві, побачили світло велике, тому що на землю прийшов Спаситель миру Ісус Христос, слава йому. І тому зараз, дякуючи, славлячи ім'я його, встаємо на наші ноги і молимося. Амінь. І укріпи нас, дай нам за все бути вдячними тобі, тому що ти достойний хвали, тобі належить, Господи, тому, який одного разу збіднів раді того, щоб ми були багаті. Слава тобі, Господь, хвала тобі повіки. Амінь. Всі разом заспіваємо «Ой, над Вифлеємом». Сына Родила, Пелеса, Господи, Ловья, Спаси, Родила.
Слава Богу, дорогі брати і сестри, дорога Церква Христова, в свою чергу я також хочу вітати вас з цим великим святом Різдва Христового, також вітає вас Церква із міста Федералвей, яке є місто, таке є в штаті Вашингтоні, там є Славянська Церква, і старший пастир, якої являється Миронюк Сергій, може хтось знає, також інші брати з нашої церкви, і особливо, хто бачився зі мною перед моїм від'їздом, передавали християнам, де я буду, вітання, і також казали, щоб ми вас вітали із різдвяними святами. Христос народився! Знаєте, я не хочу задержувати довго уваги і буду приходити до того, щоб зачитати місце Слова Божого, яке сьогодні лежить в мене на серці, прочитати. Знаєте, ми, діти Божі, повинні або ж маємо відображати те, як Слово Боже говорить, чим ми повинні бути. І коли ви будете виходити, будете читати вірш, який написаний там на плакаті, я буду його читати тільки в російському перекладі, це перша голова Матвія, 21 вірш. «Родять же сина, і нарекуть йому ім'я Ісус, ібо он спасе людей своїх від гріхов їх». Я хотів би звернути сьогодні свою вашу увагу на одне слово, яке тут написано, якраз по центру цього, що написано, там стоїть слово «своїх». Знаєте, дуже люди звертають увагу на великих людей і навіть знають їхніх дітей, їхніх своїх. І я думаю, що і в вашій країні, де ви проживаєте, і там, де ми проживаємо, навіть знають дітей президента, і різні слухи про нього ходять, добрі чи то, чи погані, але знають їхніх рідних. Може, рідних ваших не знають багато люди в цьому зібранні, може, не знають служителі церкви ваших рідних, але ви їх знаєте. Про їх, може, не знає багато людей, але ви їх знаєте. Я хотів би сказати, що сьогодні стоїть питання переді мною і перед вами, чи ми являємося своїми нашому Господу. Він знає своїх і називає їх по імені. Він купив нас, і ми вже, Слово Господнє каже, не свої, але куплені дорогою ціною. І тому ми повинні стежити за собою, чи ми є свої для нашого Господа. Чи може ми в служінні сидимо і всі вважають, що ми християни, добрі люди, ми всі в служінні гарно виглядаємо, але чи це так трапляється в житті нашому? Чи є ми свої для нашого Господа? Чи, може, наші справи є ще далеко від нашого Господа? Ви знаєте, я буду спішити читати ще одне слово Господнє і зробити деякі порівняння для нашої з вами збудови. Ви знаєте, що Господь, дивлячись на нас, Він хоче бачити те, щоб ми відображали Його. Ви знаєте, що я так успадкував вигляд свого лиця, свого тата, що куди не заїду, кажуть, якби і не знали чий, то можна сказати. Ви знаєте, так само хоче наш Господь, щоб ми успадковували Його натуру, Його принципи життя, або ж ціль життя, яку Він покладає в наше серце. Я буду читати Слово Господнє, але перед тим скажу, ви знаєте, що лежить мене на серці читати це місце, і воно мені прийшло в один час, ця тема цієї проповіді, коли я вдома в себе збирав деякий урожай на своєму городі. Ми хоч живемо в Сполучених Штатах, але, знаєте, по українській такій натурі ми теж хочемо мати якийсь огород, і моя дружина садить його з весни, і гарненько робить ці рядочки, воно сходить, і коли виходиш, дивишся, як воно росте, пізніше появляється цвіт на цьому, що посаджено, і
Дивишся, радієш, як Господь произрощає це все, як воно все росте, а пізніше появляються плоди. Але я буду читати місце Господнього Слова, де чоловік Божий порівнює життя наше, духовне, або ж повсякденне даже життя, із тим моментом, з тої пору року, коли все зібрано із поля. Ви знаєте, що якраз цю пору року зими, і поки ще навіть сніг не впаде, то вигляд поля не є такий привабливий, як, може, навіть весною або ж літом. Воно набагато краще виглядає тоді. Щось подібне буває з духовним життям людини. І тому сьогодні, коли ми маємо таку нагоду, знаєте, початок року, і, може, хтось почав ще з закінчення минулого року обходити життя своє, дивитися, як воно пройшло, як було в сім'ї, в житті, в церкві, і, може, дехто, я не кажу, що, може, багато в цьому служінні, а дехто себе знайде в такому стані, як тут написано, і чоловік Божий пише і зрівнює положення своє із такою порою року. Це 7 глава Міхея із 1 вірша. «Горе мені, ібо со мной теперь, как по собранию летних плодов, как по уборке винограда, ни одной ягоды для еды, ни спелого плода, которого желала душа моя». І далі я зупинюсь. Ви знаєте, що я коли приїхав в цю країну, і кожен раз я не так часто буваю тут, на батьківщині, але коли бачу, є великі зміни, ви знаєте, великі зміни. І слава Богу, що деякі зміни є в кращу сторону. Коли ми ще виїжджали звідси, це слово таке, як дефіцит, воно, знаєте, дуже битувало. Тоді все пощі було в дефіциті. А тепер, ви знаєте, що, слава Богу, я бачу, має наш український народ що їсти, що вдіватися. Але я би сказав, що може. Я не кажу, що це в церкві, але є дефіцит того, щоб було більше милосердних людей. Тут пише, не стало милосердних на землі, нет праведних між людьми. Всі строять кови, щоб проливати кров. Каждый ставить брату своєму сеть. Руки їх обращені к тому, щоб уметь делать зло. Начальники требують подарки, і судді судять за взятки. А вельможі висказують злые хотіння души своєї, извращая дело. Лучший из них, как терн, и справедливый, хуже колючей изгороди. День провозвестников твоих. Посещение твое наступает, ныне постигнет их смятение. Не верьте другу, не полагайтесь на приятеля, от лежащей на лоне твоем стереги двери уст твоих. Ибо сын позорит отца, дочь восстает против матери, невестка против свекрови своей, враги человеку домашнє його. Дорогі мої брати і сестри, я не говорю це про церкву або ж маючи когось на увазі, але коли мені приходилось бувати і навіть в інших країнах світу, ви знаєте, чомусь люди в останній час стають більш жорстокі. Чомусь люди в останній час не хочуть бути миролюбиві і не хочуть хоронити миру. І дуже часто вони, знаєте, такі розражаються, такі злі бувають. І я читав в цьому місці Слова Божого, де чоловік порівнює цей стан життя такого із порою року, коли ви, може, бачите, спостерігаєте, виходиш на поле, все воно, знаєте, таке в осінню після уборки урожаю немає вигляду такого, як воно мало раніше. І тут порівняння таке, що так буває в житті людини, коли в сім'ї, як я прочитав тут, бувають неполадки, коли син або ж дочка є непокірні в сім'ї. І ви знаєте, коли б я на цьому закінчив свою промову, свою проповідь, це була б якби така сумна нота. Але я прочитаю ще 7-й вірш і буду закінчувати. Сьогодні, ви знаєте, коли людина знаходить себе або ж свій стан духовний в такому, як я прочитав, це дуже легко або ж дуже скоро людина може розчаруватись. Перестати навіть вірити Богу, тому що як будто би немає відповіді, Бог не чує, Бог не відповідає, і люди буває, що впадають в відчай.
Але сьомий вірш говорить так: «А я буду взирать на Господа, уповать на Бога спасіння моєго, Бог мой услышит меня». Слава йому, дорогі брати і сестри, що сьогодні вашу і мою молитву чує Бог. І каже муж Божий, що «А я буду», даже якщо й такий стан буває в житті, трапляється, і часто ми не знаємо чому, не знаходимо відповіді, каже чоловік Божий: «А я буду взирать на Господа». Давайте і в цьому році нехай буде побажанням вашим, і для вас я цього бажаю, щоб ми в любих обставинах нашого життя взирали на нашого Господа, а Він той, який чує нас і відповідає нам. Йому хай буде слава. Амінь. Слава. Зоря стояла прямо над вертепом і заглядала мовчки за плеча Марії Матері, і небом пропахли ясла, капала свіча. Тримала ніжно сина в сповиточку, співала стиха щастя аж до сліз. Що жде тебе, маленький мій синочку, яку ти доль приніс? Дивлялась пильно в очі немовляти, не вірилось, яка велика честь. Та звідки їй такий щасливий знати, яким важким Голгофський буде хрест, яким болючим стане материнство, коли заб'ють, як власну руку, цвях. А поки що з безхмарністю дитинства зоря його благословляє шлях. Скажи, что ждет тебя, малыш, рожденный в яслях Вифлеема. Сейчас ты мирно тихо спишь у мамы на ее коленях. Отца любовью окруженный и материнской нежной лаской, не знаешь ты тех рук пронзенный и пыток страшных уз ужасных. Не знаешь ты еще о том, какая предстоит дорога, какой ценой искупишь ты народ, неверующий Бога. Ты улыбаешься во сне, и ручкой маме ты махаешь, но то, стоит тебе, не знаешь ты, малыш, не знаешь. О том, как будешь исцелять больных, хромых, слепых, увечных, услышишь гордое распять из толпы бесчеловечной, насмешки гордые плевки свинцового бича удары. Как будешь ты шептать: «Отец, прости им беспредельную их ярость», насмешки гордые плевки свинцового бича удары. Как будешь ты шептать: «Отец, прости им беспредельную их ярость». Ты улыбаешься во сне, не зная путь свой предстоящий, рожденный, чтобы умереть, и спишь
страданий горьких чашу. Все это будет, но пока ты спи, малыш, любви согретый, всесильная отца рука поможет выпить чашу эту. Все это будет, но пока ты спи, малыш, любви согретый, всесильная отца рука поможет выпить чашу эту. Роковини тих подій.
Слава нашому Господу! Щасливий той народ, який знає ім'я Господа, який всю надію свою кладе на милость Його і на волю Його. А воля Божа нашого священа, воля Божа доброта для кожного для нас. Читаючи Слово Боже, Матвія, 1 глава, 21 стишок. Родить же Сина, і наречеш йому ім'я Ісус, ібо Он спасе людей своїх від гріхів їх. Він спасе людей своїх від гріхів їх. Ім'я Ісус. Ми читаємо Дії апостолів, 4 глава, 12 стишок, що нема іншого імені, дано під небом людям, щоб спастись. Ім'я Ісус. Воно сьогодні звучить в цьому собранні. Воно сьогодні звучить по всьому миру. Воно сьогодні свідчить о том, що він є определенний суддя живих і мертвих. І в ньому ми маємо прощення гріхів. І в ньому ми маємо волю, божественну волю, святу волю. Ми в ньому маємо дух жизни. Якщо дух людини занедпалий, друзі мої, якщо він унилий зовсім, якщо він падає, то людина м'ятна, людина безсильна. Але коли в людини дух живий, і коли дух Божий навідує духа нашого, він є живий для Бога. І ми є щасливі в тому, що ми маємо ходатайство від Бога, і Він ходатайствує за нас. Незрічено. Непонятно. Ми не розуміємо. Глибина Божія. Но по волі Божої за святих своїх. Алілуя йому. Ми маємо такого ходатая. Ми маємо такого заступника і праведника, який сьогодні пройшов землю і небо. Сьогодні він живе в смиренних і всекресонних серцях. Сьогодні він називає нас, і ми є діти Божі. Каже, подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатись і бути дітьми Божими. Названня дитини Божі. Ми часто любимо, як добрий наш батько. Як ми ходимо послушно перед своїми батьками, матерію. Друзі мої, не часто буває непослушання. Але коли ми слухаємося Бога, то Він чує наші молитви. То Він відповідає на наші молитви. І наша молитва почута, слава нашому Богові. Не думай, що молитва твоя не почута, батько або мати. Не думай. Не думай, що твого сина тут немає, а він де. Але ти помисли о том, що є Спаситель світу Христос. Я напомню, в одному собранні, коли одна сестричка заявила, каже, помолітись за мого чоловіка. Це була середина собрання, і коли, і так, наповнившись Духом Святим і Слово, пошли Господа в твій дім, і Він зробить свою роботу. І в кінці собрання, коли призов був, коли людина йшла каятись не одна, там багато йшло, і приходить той чоловік каятись. Він був п'яний. Каже, я не знаю, чи я піду додому. Він мені сказав, що не приходь і тому подобно, що я з тобою зроблю те і те. Але диявол на нього напосів там в домі своєму. І він в одні двері, і в другі не має виходу. Не знає, як вийти з дома свого. Друзі мої, він сказав, іди, згуби свою душу. Іди. А Бог мене не пускав. І коли я чую, що йди, біжи в молитвений дім. І каже, двері саме з собою відкрились, знайшлися двері. Я їх не зачиняв, побіг. І він прибіг і склонив своє серце до Бога. І Бог його простив і спас. Отак, батько і мати. Отак, церковь Божа. Отак, служителя Господні. Є в нас Спаситель світу, Христос. І нема іншого імені, дано людям, щоб спастись, крім ім'я Ісус Христос. Тому що Він силен і може, і допоможе нам. Тому що Він могущественний. Я зачитаю 13 голову Діяння апостолів, 38 стишок.
І так, да буде ізвісно вам, мої браті, то ради нього возмістається вам просто на гріхів. Слава нашому Богові. Раді імені Ісуса. І він каже до ослабленого, тобі каже, встань. Але перше, що встати. Він каже, прощаються тобі гріхи твої. Перший ступень, хто людина, коли приходить до Господа, вона повинна покаятись і отримати простіння гріхів. І каже ослабленому, встань, візьми постель твою, іди додому твого. Тож, ми маємо. І так, де буде ізвісно вам. Може, браття, сестри, то раді нього ми маємо простіння гріхів. Він спасає нас. Він як ратоборець, як учитель, як пастир, який учить нас, наставляє, як батько, повчає нас кожен день і кожен ніч до нього. Наше серце повинно бути відкрите Богові своєму і жити і служити йому істинно і вірно. Щоб наше серце було передано йому і відкрите. Слухаючи Слово Боже, друзі мої, ми повинні попросити Господа, щоб він поміг нам відкрити своє серце. Бо Слово Боже не даремно падає. Воно падає на нашу почву, на наше серце, щоб ми приносили плід. І коли після болезні я остався живий, друзі мої, і коли ми заїхали до одного із посудин і помолився Богу, а він каже, Господь, через нього, що я продовжую тобі життя. Ця людина не знала мене, щоб ти ще доповнив плоди. Кажемо з нас, сьогодні говорить Господь, щоб ми, продовжуючи своє життя, доповнювали плоди. Знаєте цю пересу? Коли Христос прийшов до тієї смоковниці, таке зелене листя хороше, але обмацав і подивився на неї, нема плоду. Ми повинні приносити плод. Ми не повинні бути дикою маслиною, ми повинні бути від Господа і приносити йому плод. Плод святий, живучи свято. Любов'ю, терпінню, благорозумію, що охороняє мир в серці своєму. Ісус прийшов, щоб спасти. Дасть йому ім'я Ісус, ібо він спасе людей своїх від гріхів їх. Ми його діти. Ми його люди. Ми його насліддя. Він нас вибрав для того, щоб дати нам вічне спасіння на небі. Друзі мої, може ти, друзі, сьогодні вперше, святковий день, хтось тебе попросив, а може совість заговорила, що йди в служіння. Тож до тебе стукає Слово Боже. Воно робить свою роботу в твоєї душі. А ти покайся. Визнай себе перед Господом, і він простить тобі гріхи твої і дасть тобі вічне спасіння, бо нема ні в кому іншому спасіння, крім Ісуса Христа. Під небом, над цією землею, над цією землею планета, є ім'я Ісус, який сьогодні совершає чудеса, який спасає, який милує, який прощає. І дає ім'я нове. Тому що ми є твориво Боже. Господь создав по образу, по подобію своєму, щоб ми славили Бога. Не спотвор сьогодні народ Божий, образ Божий, але щоб він був чистий, святий перед Богом. Такий, який Бог тебе создав для слави твоєї. Сьогодні люди далеко відходять від Бога. Сьогодні люди думають, що вони служать, але ділами своїми, але нема плоду. Плід ваша, святость ваша, слава нашому Богу. Да поможе нам Господь бути святим народом Його, бути дітьми Його, достоянням Його. Він за нас віддав своє життя. Да, він не привлікав, як було сьогодні згадано. Він зійшов, як постук із тієї сухої землі. І був поміж нами, він був з нами. І Ісус, і той є ученики, говорять самі, були з ним. Ми касалися Його. Ми були на святій горі Його. Ми бачили, як він виходив, входив на небо і сказав, що таким образом оп'ять прийде. Друзі мої, прийде наш Господь. Прийде Спаситель. Він тебе сьогодні ободаряє словом своїм, що він прийде. Він з нами, друзі мої, слава нашому Богові. Він є Господом твоїм і Спасителем. Він є царем над всією землею. І він дає нам нове небо і нову землю. По обітниці Божій Бог нам дає нове небо і нову землю. І Йоанн каже, я бачив
Ти новий город Єрусалим, ходящий, як невіста, укресений для мужа твого, для нас. Укресив Господь цей город новий Єрусалим. Це нове місто. Вони підвизались, вони йшли, страдали, вони були перепилені, вони були гоніми, вони скиталися в пустинях, у сіллях гор. Но вони бачили іздалека, онне, но не війшли без нас. Вони не получили. Получаться разом з нами. Господь определив нам час вічного спасіння, нове небо і нової землі по обітниці Божій. Що Бог пообіцяв, то й сповнив, друзі мої. Тому що Йоанна на та глава, він говорить так, де не смущається серце вас. Віруйте в Бога, і в мене віруйте в обітницю, отця мого дуже багато. Якби не так, я сказав би вам. Готове місце, готовий город, готова нова небо і нова земля для вибраних його, для святих його. Хай Бог вас благословить, хай він дасть нам ті святкові дні, друзі мої, ободритись, утішитись, бути новими людьми, світлом для світу цього. Йому хай буде слава по віки. Амінь. Сьогодні ясна зіронька небесна появилась, і ясним сяєвом своїм світельний освітила. Сьогодні співи світі скрізь.
Слава Богу, я прочитаю вірш «Агнець». Хилився хлів убого, старі ріпіли двері, далекий гомін міста лякливо повз у кут. Свята сім'я над сином молилась по вечері, осли ліворуч ясел, всі збилися у гурт. І пахло сіно полем, в кошари спали вівці, а в яслах новий житель дивився перші сни. Він був такий маленький, поглиняній долівці, його маленькі ніжки ще й кроку не пройшли. Спросоння посміхався, здригались злегка очі, як в сонного ягняті, що спало край ясел. Вони з'явились разом в одну годину ночі, якраз у тій кошарі, де спав старий осел. Мале ягня дрімало, невинне і покірне, не знало, що чекає його у майбутті. Не знало, як то доля його жорстоко кине, які то перевали високі та круті. Радіти буде сонцю, травинці між камінням, стрибатимо щасливо по березі життя, та раптом все це зникне. І вечором осіннім, як чорний коршун з неба, так люди налетять. Його невинне, чисте пов'яжуть та без жалю, за гріх чужий, як жертву, у храмі принесуть. Та ще було далеко до того зблиску сталі, що поки мирно спали ягнятко та Ісус. Не знали мати й батько, яка в них спільна доля, що жертвою за когось обом їм треба стати. Вони щасливо спали, і сіно пахло полем, і тесля ще не скоро почне хреста тесать. Ще десь зірки далеко стежини прокладали для тих, кому відкрилось народження царя. Про мир небесний людям ще ангели співали, і тільки-но вставала від Якова зоря. Ще довгий шлях чекає на того, хто любов'ю освітить з неба людство гріховне та німе. А я Христа вже бачу, на нім стікає кров'ю той агнець, що на себе гріхи мої візьме. Амінь. Amen.
Слава Богу, брати і сестри! Наш час майже збіг, ми сьогодні чули багато прекрасних слів. Я хочу прочитати від Луки, 2 розділ, 10 вірш, частину 11. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давідовому місці народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Якби запитати сьогодні будь-кого, чи Різдво велике свято, як ви думаєте, що люди сказали? Я колись був свідком, як одного чоловіка запитали, він аж обурився. Ти що, каже, не бачиш, що три дня святкується? Ти що, не розумієш, що це значить велике свято? Ви знаєте, сьогодні, дивлячись навкруги, ми бачимо надзвичайну підготовку. Вулиці прибрані, освітлені в домах, на столах, підприємства зупинилися і так далі. Ми кажемо Різдво. А в чому ж велич Різдва? Чому воно таке велике і якась суть сьогодні для нас? Я колись чув одну історію, це було в царській армії. Офіцер, який розводив охорону навкруги царського дому, звернув увагу, що один пост чи варта в садку просто, і там нічого немає цінного. Він зацікавився, прийшов до старшого по чину, каже: «Скажіть, а що той солдат охороняє?» Бо, каже, я його запитав, як ставив, що ти охороняєш, він каже: «Я не знаю». Він ще когось там запитав, вияснилося, що 2 роки назад там був дуже гарний кущ троянд. Цариця любила ці квіти, її поставили солдата, той кущ давно засох, а варта лишилася. Чи сьогодні за повсякденними турботами ми не втратили суть свята Різдва Христового? Певно, як ніколи сьогодні частіше швидка виїжджатиме. Певне, сьогодні частіше буде дзвінків в міліцію. Певне, сьогодні буде більше конфліктів, ніж інші дні. В чому сьогодні свята, суть і велич Різдва? Початок був такий скромний, десь там, в Віфлеємі, десь там, в такому місці, де мало людей, які можуть вплинути на хід історії. Просто пастухи почули. Ще хтось почув, здавалося би, для цієї події мало перспектив. О, якби з царського дому щось вийшло. О, якби за тим стояла якась партія, чи якась сила, чи якийсь великий вождь, ще якась перспектива була. І чисто по-людськи здавалося б, тим більше, що були підняті солдати, були вбиті діти, і здавалося б все. Але ні. Ці слова були сказані з висоти небес. Я звіщаю їм велику радість, яка буде всім людям. Алілуя йому! І так сталося. Всупереч заявам багатьох вождів історії людства, які казали, ми покладемо кінець. Всупереч багатьом кличам і багатьом силам, які були підняті, щоб зупинити цю благовістку, вона не зупинилася. І на наш Волинський край сьогодні опустилося прекрасне тихе Різдво з мирним небом. Дякуючи милості Господній. І ми не просто святкуємо, що це частина культури. Дана радість, бо на землю одного разу прийшов Спаситель Ісус Христос. Дорогі друзі, може тебе гарно оселя прибрана, ти святково вдіти сьогодні, на столі більше, як завжди. Але це ще не все свято. Настояще свято, чи справжнє свято, коли ось тут в серці є радість, яку дає Господь. Ви знаєте, Адамові в раю нічого не мішало, сусідів не було, влади не було, не було з ким поле можливо ділити, не було злодіїв. Але наступив такий момент, коли Адама більше не радувала краса Едему. Я думаю, що, мабуть, ми навіть до кінця не можемо уявити всієї тої красоти, всієї тої пишноти природи, яку Бог створив. Наступив такий момент, коли він не бачив цієї краси. Його зв'язок з Богом перервався. І зразу дружина погана стала. Зразу стид прийшов, страх і так далі. Контакт з Богом перервався. Суть і велич Різдва
в тому, що на землю прийшов Ісус Христос, який примиряє людину з Богом, який повертає оте батьківське і синівське відношення. Боже, за цими хлопотами сьогодні, за цією підготовкою, ти так старався, так старалася, щоб все було гарно, ну не гірше, як інших. Давайте сьогодні, брати мої сестри, можливо, хто вперше прийшов, чи не часто заходить, в наше серце заглянемо. Наше серце заглянемо, чи ми не губимо за цією суєтею, за цією, можливо, якоюсь такою спешкою, турботами, істину, суть свята. Я, каже, звіщаю вам велику радість, бо на землю Спаситель прийшов. Може, щось не так сьогодні. Ти і я маємо право прийти до того, який повертає радість. Ми маємо сьогодні право схилитися перед ним, сказати: Господи, ось такі проблеми. А він каже: приходящий ко мені, не ізгоню вон. Я не бачу в Євангелії ні одного прикладу, коли Христос відвернувся або відігнав людей. Ти і я сьогодні маємо право на радість, яку на землю приніс Ісус Христос. Хай Бог допоможе нам, щоб ми цим цінували, цим дорожили, цим раділи, тому що нам дано право і за це заплачено. Один великий лайнер наближався до берега. Було багато днів подорожі через океан. Старший чоловік на палубі підходить до одного чоловіка і каже: скажи, я всю подорож дивлюся за вами. Ви кожного дня заходите в столову і їсте. Я, каже, дуже дорого заплатив за цей білет. Я розрахував свої запаси, набрав сухарів. Мені, каже, на цих кілька днів лишилося. Але скажіть, ну скільки вам це все коштувало? Просто я хотів би знати. Той молодий чоловік здивувався, каже: повторіть, я вас не зрозумів. Ну скільки вам коштувало харчування за цю подорож? Він каже: ніскільки. Як ніскільки? Каже, в ціну білета входила вартість їжі. А чому ви, каже, не були в столові? Я не знав, то чоловік каже. Я думав, що не можна. На його очах появилися сльози. Скільки днів жив проголодь, а свої гроші заплатив. За ті обіди було заплачено. За те, щоб ти і я сьогодні міг по-настоящому порадіти, заплачено великою ціною на Голгофі. Алілуя йому. Хай Бог допоможе сьогодні, щоб не просто свято через те, що там десь одіто гарно на столі. Ми маємо більшу причину для свята. Ти і я є прощений. Наше ім'я записано там, в книзі життя. А якщо ні, можливо, і ти сумніваєшся, нехай це Різдво, твоє серце прийде, можливо, особлива радість. Може, ти втратив неї. Христос каже: хто приходить до мене, я не виганяю. Звіщає велику радість, яка буде всім людям. Хай ця різдвяна радість, дозвольте побажати сердечної радості від Ісуса, від Духа Святого радості, тому що, каже, Царство Боже – це радість серця, це мир, який дає Господь. І на це ні криза не впливає, на це ні вік не впливає, на це нічого не впливає, тому що, якщо сказав Ісус, якщо, що Він своїх не залишить, не оставить. Якщо Господь Бог через ангелів провістив, що буде ця радість по всьому світі, як би хто не казав, і не хотів, і не старався, якби ще за нашої пам'яті комачеві сяги піднімали високо і казали: ми поміняємося по-новому. Не поміняли, тому що так Господь сказав. Йому хай буде слава. Амінь. Слухай, Ісусе, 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 Слухай
Час біжить невпинно, і ми будемо приходити до закінчення нашого служіння. Ми сьогодні згадуємо народження нашого Господа Ісуса Христа. Цей день вже пройшло 2009 рік, іде від Його народження. Бо ісчислення років від народження пішло, оце що, 2000 років. І теж пролетіли цих 2000 років,
І Бог знає, скільки ще Господь продовжить життя на цій землі, але ми читаємо, що наш Господь є Альфа і Омега, начало і кінець. Було начало, буде в свій час і кінець. Ісая, пророк, він ще десь за 750 приблизно років пророкував про народження Ісуса Христа, що ця дєва зачнет і родить сина. Ніхто не міг того всього зрозуміти на той час, як це воно має бути, але ми читаємо далі Євангелія, знаходимо, що все, що Бог сказав, все виконалося. І те, що говорить Слово Боже, воно виконається. В його все є определено. Времена і сроки, в свій час все воно виконається. Я нагадаю місце і Слова Божого, де вже сьогодні говорили і нагадували брати, і я ще хотів би ще нагадати. Це Луки, 2 розділ, 8 вірш і нижче такі слова. «В той стране були на полі пастухи, котрі содержали ночную стражу і стада, у стада свого. Вдруг пристав їм ангел Господень, і слава Господня осіяла їх, і убоялись страхом великим. І сказав їм ангел, не бойтесь, я возвіщаю вам велику радость, которая буде всім людям. Ібо нині родився вам в городі Давидовом Спаситель, который єсть Христос Господь. І от вам знак, ви найдете младенця в пеленах, лежащого в яслах». В яслях. Ми бачимо, брати і сестри, цю історію, яку я прочитав, і ви її знаєте на пам'ять, але я хотів би тільки звернути увагу на те, що і хто народився в яслях. Якщо тако глубше глянути на цю всю справу і так подивитися, то нашому розуму не вміщається. Як це так? Син Божий. Може, хтось думає, що це він тільки всього на світ появився, це народився? А як його, як раніше, може, не существувало? Це не так. Він був од начала. І він є начало і кінець. І він сказав в свій час, я піду, Отче, ісполнити волю Твою. Щоб нас з вами спасти, то треба було оставити небо, прийти на цю прискорбну землю, прийняти тіло від Діви Марії і статися людиною. І тоді общатися з людьми, довести свою науку і все те, що потрібно для людей, щоб спастись, в кінці пострадати, померти, побідити смерть і ад, восторжествувати над цим всім і дати нам спасіння, слава Йому. Для цього прийшов і Син Божий, народився на цій землі. І як ми бачимо, що не хватило Йому місця в гостинниці, не хватило. Да Йому, брати і сестри, не було місця не тільки тоді, коли Він народився в тих яслях, де ця кормушка, це в кормушці, де кормили животних. Йому не було місця в гостинницях, в царських палатах. Але коли Він виріс навіть вже і почав свою трудову діяльність на землі, то і теж не було Йому місця. Ми бачимо, що він свій час висловлювався, каже, лисиці мають нори, а птиці небесні мають гнізда, а син чоловічий не має де голову преклонити. Отаке було з нашим Господом. І ми бачимо, не мав він машин, як ми з вами маємо, не мав він чогось іншого того, що, може, навіть гроші, може, ми маємо, він не мав. Ми бачимо із того, що коли треба було подать заплатити, то він каже на Петра, закинь вудку в море. Він закинув, витягнув рибу оттуда, каже, візьми в роту сатір і заплати за мене і за себе. Такий був наш Господь. Це цар над царями. Але він настільки унизився, настільки низько нахилився для того, щоб йому спасти нас всіх,
то треба було низько так опуститися на цю землю. І тому, брати і сестри, сьогодні ми вже з вами є спасенні нашим Господом Ісусом Христом. Але святкуємо. Я так думаю, що ми всі готувалися до цього свята. Хтось сьогодні, особливо наші сестри, приготовляли якийсь обід і так далі. Але хотілося б, брати і сестри, щоб це не тільки це для плоті в нас було. Але щоб, як сьогодні брат передо мною говорив, щоб це свято було в нашому серці. Все стою у двері і стучу. Хто услышит голос мой і откроє, тому войду к нему і буду вечеря з ним, а он со мною. Браття мої, сестри, це не все, що ми маємо на столі. Але чи є в нас Господь? Чи ми йому відкрили, чи серце своє, чи він живе в нашому серці? Якщо так, то слава Богу, ми будемо дякувати йому за це. Якщо ні, то ще Господь сьогодні дарує цю можливість, де ми можемо його покликати. І він не забариться, він для цього і прийшов, щоб спасти нас, слава йому. Ангел сказав, возвіщаю вам велику радость. Чи ж не так, коли в нашому серці живе Господь? Яка то радість? Її не можна передати. Нам хочеться жити, нам хочеться славити Господа, нам хочеться всіх любити, коли серце наповняє Господь. А якщо цього нема, то це временно, можна часом себе задовільнити якоюсь радістю, те чи інше придбали, воно проходяще. Хай Бог допоможе нам, брати мої сестри, щоб цей день був для нас таким днем пам'ятним, щоб ми кожний згадав і той час, коли якраз ти і я відкрили своє серце для Господа. А може ще є серед нашого збору такий, що ще не переживав тої радості, не відкривав свого серця для Господа. І Господь так само ожидає, щоб ми відкрили своє серце, щоб він мав місце в нашому серці. Він не мав місця, де народитися. Він, як і жив, то не мав такого місця, як, може, інші мали. Але, брати мої, сестри, ми сьогодні, впізнавши нашого Господа, дамо йому місце в нашому серці. Я попрошу всіх встати. Хто має, може, є серед нашого збору такі, які хотіли б покаятися в цей перший день, якраз Різдва Христова, для того, щоб дати місце для нашого Господа Ісуса Христа, для того, щоб ти був з ним і мав, переживав ту радість, про яку возвіщали ангели. Я прошу, брати і сестри, ми молімося в даний час. І хор, якщо може, заспіває псалом призивний. А ми молімося. Хотілося б, щоб не тільки ми переживали цю радость. А як ангел сказав, ця радость всім людям. Скільки є людей, які ще не мають тої радості, які ще не переживали тої радості. А ми, давайте, брати і сестри, будемо молитися. Хай Господній Дух подіє на тих серця. І хай вони теж мають ту радість, яку ми з вами. Хто хоче покаятися, служити Господу, ви під час співу можете пройти сюди наперед, і ми за вас будемо молитися, і ви присоєдняйтеся в число народу Божого. Аллилуйя! Аллилуйя!
Ми будемо зараз молитися, брати і сестри, будемо дякувати Богу за це служіння, яке Бог нам дарував. І будемо ще молитися, багато є нужд тут, записок, за призив, особливо за призив багато є тих, щоб Бог покликав. Ми добре знаємо, брати мої сестри, що якщо Бог не відкриє, то ніхто не може з нас відкрити спасіння. Як Бог відкриє, ніхто не закриє. Так Слово Боже говорить. Можна говорити, убіждати, але якщо Божий Дух не подіє на людину, ніхто не зможе цього зробити. Можна зробити це притворно, але ця людина не втримається, вона знову вітер подує, вона полетить. Але коли Бог відкриє в серце, сотворить цю чудну вечеру, то тоді людина дійсно зрозуміє, що таке є спасіння для її душі. Ми будемо молитися, хай Бог поможе нам, щоб багатьох ще призвав Господь. Тут є також в цих записках багато є нужд, які нуждаються про ісцілення, які в лікарнях знаходяться. Ми теж будемо за них молитися. Тут з Ярославич теж одна сім'я просять за одну жіночку, яку виявилася теж як опухоль якась побоїться, що може бути злокачественна. От, і теж просять, щоб помолилися. Все це ми принесемо перед нашого Господа, склоняючи наші коліна. Будемо Богу дякувати їм, просити милості надалі. Амінь. Господь наш Бог, такий, як є в даний час, ми приклонилися перед величаєм Твоїм, Цар Слави. Отець Небесний, ми Тобі сердечно дякуємо за милості Твою любов віковічною. Ми Тобі дякуємо за спасіння наше, Господь, яке Ти дарував для нас, що Ти послав цей світ Сина Свого Єдинородного, даби, Господі, Він приніс ці тяжкі страдання, спас нас всіх. Слава Тобі, Господь! Ми недостойні тих милостей, Господь, но Ти нас удостоїв, слава Тобі! І в даний час, Господі, ми Тобі також дякуємо і за це служення, Господь. Ми Тобі дякуємо за всі Твої милості, Господь, які дарував нам до цього часу. І надальше Тебе просимо, Боже, благослови народ Твій, Господі, укріпляй силу і могущества Твого. Тобі не було, Господі, свій час місця на землі, але щоб було в наших серцях місце, Господь. Ми це молитви, Ти сам можна зробити способне орудіє для Твоєї слави. Тому ми такі, як є, Господі, поручаємося в Твої руки, а Ти сам використовуй нас, як Твої волі угодно. Так же Ти бачиш, Господі, і нужди цієї записки, Господь. Ти бачиш це все, Господь. Ти знаєш, Господі, тих, хто сьогодні в глибини душі кличе до Тебе. Боже, поможи їм, Господі, хто ставить нужду свою перед Тобою і просить милості від Тебе. Поможи, Господі, вийди на поміч. Хай Твоя милість, Господі, обновиться над кожною душою. Розпусти нас з миром Твоїм божественним любов'ю. Хорони кожну в отдельності. Будь возвеличений, вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава по віки. Амінь. Нині ради слава,
Наше ранкове зібрання приходить до закінчення.